Ярмарок меду у місті Ужгород. Для вас свіжий мед 233 гривні за 3 літри. Беріть бутиль на обмін та приходьте за здоров'ям на Ярмарок меду з 25 по 27 серпня у спорткомплексі «Юність» по вулиці Заньковецької 5 з 9 до 17 години. Запрошує торгова марка «Козацький мед». Приходьте та будете здорові!